15-річний ювілей. Центр реабілітації «Гармонія» відзначив свій день народження. Його засновницею стала відома вінничанка, громадська діячка Раїса Панасюк. Нині центр носить ім'я своєї засновниці. Працівники закладу допомагають молоді адаптуватися до соціального життя. Постійно створюють нові програми та проекти. У діяльність «Гармонії» внесла корективи війна. Навіть у святкуванні ювілею. Більше у сюжеті. Ліс, річка, природа. Тут у спокійній та дружній атмосфері зібрались усі, кого поєднав Центр реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Сьогодні його працівники та клієнти святкують 15-річчя від дня створення центру. За час існування тут надали допомогу у реабілітації – психологічній, фізичній, соціальній. Щоразу представники центру знаходять нові підходи та методи допомоги клієнтам, навіть у пошуку роботи. Як люди пишуть, наприклад, резюме, або як люди спілкуються, ми кажемо, ось є якісь там вакансія, спробуй зателефонуй. Тобто ми намагаємося допомогти, підштовхуємо, але не робимо це за людину, тому що це така послуга нікому не потрібна, вона не надасть користі. Да? Тобто ти все зробиш, знайдеш роботу. Бо ми на початку так робили, ми робили, скажімо, мені потрібна робота або навчання, ми ой, швидко все зібрали, швиденько допомогли. І потім у нас є проблеми і з роботодавцем, і з цією людиною, і щось там не сходиться. То ми тепер пропонуємо. І коли ми бачимо, як люди телефонують, і ми вже робимо собі, наприклад, такі, знаєте, галочки, на що звернути увагу. Навіть місце для святкування обрали не випадково. Це не лише для відпочинку, а й для безпеки та майстер-класу із виживання на природі. Ми почали збиратися поза межами гармонії, тому що це безпечніші трошки місця, це невелике скупчення людей, це ситуативні такі зустрічі, де ми можемо хоча б інформувати про якісь важливі речі наших клієнтів і розповідати їм про те, що вони мають знати і в чому вони мають бути обізнані. І, наприклад, один з таких моментів – це приготування їжі на вогні, тому що зараз загострилась ситуація, може не стати газу, може не стати світла, може не бути під рукою чогось такого потрібного, до чого ми звикли, може не бути поруч людей, які зможуть їм допомогти, то хоча б, щоб елементарно вони могли якийсь час самі собі зарадити і бути повноцінними громадянами. Дехто у центрі з перших днів його створення, дехто зовсім нещодавно. Але усі без винятку люблять і заклад, і своїх друзів, і представників центру. Ми дружимо спочатку, ну, коли я прийшла, я сама по собі взагалі закрита людина, тому спочатку ми так почали тільки трішки спілкуватися, але потім якось Кирил хворів, і я написала, я так пам'ятаю, і якось так і зав'язалося спілкування. Також у мене є ще тут подруга Наталі, але її зараз немає, вона за кордоном, тому я дуже за нею сумую. Мені дуже її не вистачає, але ми постійно відзвонюємося, пишемось. І я багатьма спілкуюся, вони всі мені пишуть, і я відписую завжди. Що вам найбільше подобається в гармонії? Відрухання людей, тобто, да. І вони дуже добрі, дуже всі. Відрухання людей і всякі їхні заходи. Мені здається, що гармонія – це один з тих закладів, який неможливо не любити. Ну, тобто, якби були такі якби обставини, коли я сидів вдома, да, і я просто навіть до своїх рідних там казав, що я просто хочу в гармонію просто вдихнути навіть той аромат. Повномасштабна війна внесла корективи і у діяльність Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Окрім основної діяльності, представники центру волонтерять, створили гуманітарний штаб та допомагають внутрішньо переміщеним особам. Ми, власне, так, коли люди до нас, переселенці, вони звертаються до нас по допомогу таку специфічну, там, чи підгузки, чи харчування, і ми бачимо, що людина, щоб в довідочці, що є там інвалідність вказана, ми запитуємо, яка, пропонуємо якісь, які є в нас послуги, також ми координуємо, можливо, якщо там дітки там з порушенням розладом спектру аутизму, то ми направляємо в певні центри, так? Тобто так якось координуємо в такому напрямку.
Нагадаємо, центр реабілітації «Гармонія» заснований в 2006 році. Тут надають соціально-психологічні послуги людям з інвалідністю. Раїса Панасюк була головою правління громадської організації «Гармонія», ініціатором та засновником одноіменного центру реабілітації молоді з фізичними обмеженнями, натхненник проекту служби перевезення людей на візках. Раїса Панасюк навчила вінничан по-іншому ставитись до планування міського простору та враховувати потреби людей з інвалідністю. 17 вересня 2018 року Раїси Панасюк не стало. Для того, щоб увіковічнити її пам'ять, було прийнято рішення присвоїти закладу ім'я Раїси Панасюк. Телеканал Вінничина. Все буде Україна.